Василь Хомінець хоче у суді довести, що його звільнили з посади керівника Держпродспоживслужби Тернопільщини безпідставно. Справу про його звільнення вдруге направили до Тернопільського окружного адміністративного суду. Таке рішення ухвалив Верховний суд України. Чоловік очолював Держпродспоживслужбу області з 2017 до 2020 року. У 2020-му, каже, керівництво зробило негативний висновок щодо його діяльності на посаді. Тоді Василя звільнили. Зараз він оскаржує це рішення. Я і моя команда готувалися пройти ці інстанції в Україні, готуватися до Європейського суду з прав людини. Але Богу дякуючи, і дякуючи, все-таки правосуддя відбулося, зараз є питання навіть повернення роботи. Зараз йде моя боротьба за власну честь, гідність і, зрештою, справедливість. Уперше до суду Василь Хомінець звернувся у 2021 році. Тернопільський суд почав детально розглядати суть моєї справи, хочу наголосити, більше 10 засідань, півроку часу, але в кінці суд прийняв рішення і погодився з доводами юристів Держпродспоживслужби про так звану дискрецію, що суд не вправі вмішуватись в оцінювання керівника. Відповідно, ми звернулися в апеляційний суд до Львова, апеляційний суд теж пояснив цю дискрецію, і тільки Верховний суд України, його касаційна палата, скасувала рішення першого і другого суду. Колишній керівник Держпродспоживслужби каже, за законом про державну службу діяльність кожного чиновника у кінці року мають оцінити. Зокрема, розглядають, чи виконав він завдання керівництва. Таке оцінювання співбесіду у 2020-му пройшов і Василь Хомінець. Під час цієї співбесіди я подав дані своєї роботи і до мене не було зауважень. Відповідно, прибувши назад до Тернополя, до місця проходження служби, через декілька днів прийшло оцінювання, де всю мою роботу було перекреслено негативно. Я написав зауваження до такого оцінювання на 34 аркушах і попросив створити компетентну комісію, в чому мені було відмовлено. В цих зауваженнях я конкретно, на фактах, доводив, що відбулося певне фальшування і маніпуляція. З інформаційним запитом щодо оцінки діяльності та звільнення Василя Хомінця ми звернулися в Держпродспоживслужбу України. Відповідь чекаємо. Ганна Кісіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.